Для підприємств нафтогазового комплексу, левова частка яких знаходиться на Полтавщині, розпочинаються складні часи. Податкове навантаження збільшилося. Їх знесилюють позапланові перевірки. Серед негативних факторів – і відсутність інвестицій, виснаження родовищ та зменшення обсягів фінансування геологорозвідувальних робіт. Тож у перспективі, говорять, тотальне безробіття. Навіть виконати ті показники, які були в нас по попередньому року, ми не зможемо. Це пов'язано з рядом об'єктивних причин, і перш за все це те, що на протязі останніх трьох, мабуть, навіть 5 років «Укргазвидобування» не отримувало жодної нової ліцензійної ділянки для проведення геологорозвідувальних робіт. У плані «Нафтогазвидобування» потенціал Полтавщини, як зазначалося, величезний. Але держава створила такі умови для роботи профільних підприємств, що вони ледве жеврітимуть. Перш за все, через непідйомні податки. 70% рентних платежів, до цього слід додати ПДВ, і ви все зрозумієте. Що ж залишається підприємству на виплату зарплати, на розвиток і все інше? На засіданні повідомили про угоду, підписану між обласною радою, облдержадміністрацією та підприємством «Укргазвидобування». Останнє пропонує спрямувати на соціально-економічний розвиток області 6 мільйонів гривень. Додаткові ініціативи цієї компанії полягають в тому, що вони, якщо починають зараз будувати соціальне житло, то певна частина квартир буде надходити для сімей, які втратили сьогодні чи дітей, чи чоловіків своїх в зоні АТО. Не все так просто, запевняє голова обласної ради Петро Ворона. Якщо це не буде затверджене на рівні Кабміну, то ми не матимемо гарантії, що ці кошти надійдуть. Зміни, наголошували на засіданні, потрібні на державному рівні. І потужний сигнал до Кабміну має надійти саме з Полтавщини. Я думаю, що ми все-таки доб'ємося того, щоб на рівні нашої області було проведена нарада керівників, представників інших областей Дніпропетровської, Харківської, Сумської, Полтавської з запрошенням або прем'єр-міністра, або хоч би профільного міністра. У нафтогазовому комплексі, зазначалося, працюють десятки тисяч наших земляків. Не можна допустити, щоб вони залишились без роботи, а казна – без податків.